В ефірі Влада Сумчанам. Сьогодні говоримо із начальником управління інспекції з благоустрою міста Суми Русланом Голопьоровим. Пане Руслане, перше питання стосується стихійної торгівлі. Скажіть, чи продовжуєте ви проводити зараз рейди спільно із патрульною нацполіцією? І чи вважаєте їх ефективними, зважаючи на те, що все одно ми бачимо, що на вулицях люди виходять своїми товарами і продовжують торгувати в невизначених місцях? Комісія вже працює близько 3 місяців. В центральній частині міста – це вулиця Набережна річки Стрілки, Засумська, вулиця Шевченка. Ми можемо спостерігати, що стихійна торгівля в цьому місці значно зменшилась на період, поки працює комісія. Да, бувають випадки, коли вже комісія завершує свою роботу, то торгуючі виходять і розставляють свої торгові точки. Також залишається ще питання вихідних днів, оскільки не вистачає людей в повному обсязі взяти об'єм цієї роботи. Але ж з даного питання і на цьому тижні вже відбулася нарада, і на тому тижні нарада при заступнику міського голови щодо шляхів вирішення цього, оскільки ця боротьба вже триває значний час, але позитивного результату досі ми таки не бачимо. Торгуючі знаходять всілякі такі моменти, щоб ухилятися від сплати тих штрафних санкцій, ще чогось. Але ж ми теж слідкуємо за цим перебігом подій і шукаємо інші шляхи. Наприклад, на сьогоднішній день опрацьоване питання вже з податковою інспекцією, з виконавчою службою, щоб спільно опрацьовувати, виходити на місця скоєння цих порушень. І вже за можливості при відкритті виконавчих проваджень не тільки конфісковувати той товар, який вони торгують, але і вилучати кошти, вилучати знаряддя, з яких здійснюється торгівля. Тобто будемо боротьбу починати вже таким шляхом. Зараз іде процедура оформлення відповідним чином проєктів рішень і тому подібне. Після завершення цього вже нова комісія розпочне таку роботу. Да, є у нас певні проблеми ще по території міста Суми, оскільки комісія не може за один день бути там в 7 точках по всьому місту. Але ж ми працюємо в цьому напрямку, зараз збирається інформація всіх торгуючих, щоб конкретно знати, хто де, на якій точці розташований. Збір інформації через адміністративну комісію ми з'ясовуємо, скільки відкрито проваджень, на кого, передаємо це до виконавчої служби і вже спільно будемо відпрацьовувати нові шляхи про ті, що я тільки що розказав. Пропонуєте продавцям альтернативні варіанти, де можна торгувати? Чому не погоджуються? Пропонуємо, але якщо поглянути глибше, то крім самої стихійної торгівлі, ми бачимо, що не сплачуються ні податки, ні пенсійний фонд, ні користування землею, ні ті ж елементарні договори на вивоз сміття і тому подібне. Або ми переведемо цю торгівлю до законного русла, тобто міська рада спільно з підприємцями, зараз теж є перемовини такі, опрацювати питання, щоб все ж таки надати земельні ділянки комунальному підприємству, і вже комунальне підприємство буде розташовувати такі так звані там міні-ринки у нас, які необхідні на території міста, бо ми спостерігаємо, є такі певні території, де люди все ж таки привозять свої товари з сел, їм необхідно їх продати, але ж не завжди вистачає місця. Наприклад, навіть про той центральний ринок, де зараз проходить комісія, центральний ринок не в змозі розмістити всіх торгуючих. Особливо в період вихідних днів, коли люди приїжджають з ближайших сіл, то кількість цих торгуючих збільшується там понад 150 осіб. Так у нас там 300, а то і сягає до 450 осіб, торгуючих на цій ділянці. І от зараз опрацьовуються теж шляхи. Можливо, якщо прийметься таке рішення, щоб виділити додаткові місця десь на території міста Суми і дозволити цим торгуючим все ж таки здійснювати свою діяльність. Зрозуміло. До вашої компетенції також входить виявлення стихійних сміттєзвалищ. Правильно, таку роботу ви також проводите зараз? Так. Як часто виявляєте? Я скажу, що не тільки виявлення сміттєзвалищ, а ще й триває боротьба. Дякувати небайдужим мешканцям і громадським активістам, які нам телефонують оперативно, виявляють. Взагалом-то ми спостерігаємо як, що вивозять вони в посадки або кудись і тихенько висипають з машин, або вивозять там причепами, викидаються сміття. І люди дзвонять, і ми оперативно можемо відреагувати, приїхати на місце, зафіксувати цю подію, скласти відповідний протокол, після чого людина буде оштрафована і зобов'язана вивезти це. Але ж спостерігаємо вже з року в рік ті самі сміттєзвалища, де в тому році ми прибрали їх за бюджетний кошт, в цьому році вони знов-таки з'явилися. І таких місць доволі тако немало. Наприклад, за минулі роки їх понад 60 сміттєзвалищ було.
виділяються кошти, засідає комісія, визначається з першочерговістю цих сміттєзвалищ, які необхідні. Виявляються таким шляхом, що це враховується, це центральна частина міста, чи це біля водоймища, яке може нанести там велику шкоду, це сміттєзвалище. Ну, таким шляхом комісія засідає і пропонує, оскільки коштів не вистачає всіх на всі сміттєзвалища, то пропонує визначити першочерговість для вивезення цього сміття. Так, це величезна проблема в нашому місті. Хотілося б довести до відома наших мешканців, що коли ви робите там ремонти в своїх будівлях, ще щось, ви зобов'язані звертатися до наших підприємств, які вивезуть вам і утилізують належним чином це. Але ж ми спостерігаємо і на стовпах об'яви, і ще десь вивезуть там сміття будівельне і все. Но люди, які передають це сміття, вони не контролюють питання, куди воно виводиться. Просто звертайтеся, що розумієте, що ваше сміття не всі свідомі люди, які вивозять його на полігон і утилізують належним чином. Зачасту вивозять десь в посадки або десь в прибережні смуги і висипають це сміття. Отже, прохання до наших мешканців при проведенні таких ремонтів все ж таки звертатися до наших комунальних підприємств, які це сміття утилізують належним чином, і за це не буде ні до кого ніяких претензій та відповідальності і штрафних санкцій. Мешканці приватного сектору також можуть звертатись до комунальних підприємств міської ради? Так, мешканці приватного сектору теж звертатися повинні, не повинні, а ми пропонуємо, вони там мають право звертатися до будь-кого, але ж все-таки, якщо ми розуміємо звернення до нашого комунального підприємства, то шлях вивезення і утилізації буде зроблений відповідним чином. А якщо приватні особи, не завжди вони доїжджають до того ж полігону. Так, вони звикли, мабуть, частіше жити як окремо від міста. Для них вони враховують, що це дешевше, а потім ми спостерігаємо, що всі посадки, всі зелені зони у нас, ті, що трішечки вздовж узбіччя в бік з'їхати, всі засипані то будівельним сміттям, то ще якимсь сміттям. Тому повинні просто самі мешканці розуміти, що необхідно належним чином прибирати це сміття і вивозити. Щодо приватного сектору ми вже затронули. Як проходить взаємодія мешканців із квартальними? На сьогоднішній день є проблематика така, що з 12-го року немає такого органу в місцевому самоврядуванні, тобто в міській раді, який би безпосередньо працював з приватним сектором. Інспекція реагує лише на скарги, оскільки не в змозі охватити такий обсяг роботи. Але ж мешканці приватного сектору, особливо там в весняний або осінній період, коли у нас іде обрізка дерев, прибирання старих рослинних відходів, необхідно звертатися до голови квартального комітету, організовуватись таким чином, щоб голова квартального комітету могла теж звернутися до департаменту інфраструктури, з якими вони співпрацюють. Є там особа, яка відповідає за приватний сектор, але вона одна і вона просто приймає якісь там заявки. І коли вони організуються, домовлятися про те, що необхідно транспортним засобом вивезти ці рослинні відходи теж на наш полігон рослинних відходів. Майданчик для зберігання, який знаходиться на вулиці Воєводіна. Таким шляхом. А ми зачасту спостерігаємо, що всі ці рослинні відходи, у кого на центральних частинах міста, то вони всі тягнуть його до контейнерного майданчику. В зв'язку з цим утворюються додаткові сміттєзвалища на контейнерних майданчиках. Інші особи просто починають палити ці всі відходи в себе на домоволодіннях і спостерігаємо тенденцію таку, що восени, що навесні у нас задимлене все місто. Але ж це не тільки виглядає некрасиво, але ж воно і негативно впливає на здоров'я. Ніхто про це теж не задумується. Якщо це спалюючі рослинне сміття, це одна шкода, а зачасту у нас з рослинним сміттям люди кидають і пластикові пляшки, і інше, і спалюють це все разом. І це наносить велику шкоду як здоров'ю, так і безпосередньо. А щодо неналежного утримання території суб'єктами господарювання, я так розумію, що так, це основна, про ресторани, це кафе. Основна робота управління. Ми здійснюємо щоденний контроль, 8 інспекторів по місту ходять і перевіряють утримання територій суб'єктами господарювання. Це те, що ви кажете, ресторани, кафе, магазини, учбові заклади, немає різниці. І при виявленні таких моментів теж складають протоколи за порушення. В частині це, основний такий напрямок – це несвоєчасне прибирання сміття зранку або по обідні періоди, потім несвоєчасний покос трави, в зимовий період це несвоєчасне очищення від снігу та льоду або непосипання протилежним матеріалами. Також, якщо
на прилеглих територіях є зруйноване покриття, то виписуються відповідні акти на усунення цих недоліків. Ну, в цілому робота йде щодня, але ж, на превеликий жаль, теж тієї кількості інспекторів на сьогоднішній день не вистачає. Скільки в нас, зокрема, вже місто збільшилось територіальну громаду, і у нас ближайші села, а туди вже теж нам надходять звернення. Ми виїжджали, проводили бесіди з цими мешканцями, з головами старостинських округів збиралися. Звертатися теж якби з проханням до наших суб'єктів свідомих, які, що в літній період прибирання повинно здійснюватися до 6 ранку, в зимний період до 7 ранку. Якщо не в змозі самостійно утримувати ці території, бувають такі випадки, то ми теж пропонуємо звертатися або до нашого комунального підприємства, або ж до тої обслуговуючої організації, яка знаходиться поряд з тим підприємством або магазином, який розташований на території. Ну, наприклад, там ЖЕК у нас є, да, на певній території, який обслуговує територію, то цей магазин має право укласти з ними угоду на те, щоб вони обслуговували їм теж свою територію, якщо вони не можуть утримувати їх власними силами. Лише прибирати чи ремонтувати? Ні, прибирати, ремонтувати, косити, поливати – це вже обусловлюється в умовах договору між суб'єктом і тим, хто буде виконувати ці роботи. Ваші зараз інспектори виходять і попереджають, чи виписують одразу якісь адміністративні матеріали? Ні, ми при виявленні порушення складаються протоколи, які передаються на розгляд адміністративної комісії. Вже адміністративна комісія розглядає об'єктивність причини, і чи усунено, чи не усунено, які причини, які наслідки з цього відбулося. І вже це ну, відповідає, чи це будуть штрафні санкції, розміри штрафних санкцій і тому подібне. Якщо це ми спостерігаємо, що ну, навесні завершилась у нас зима, навесні у нас кожного року проходить місячник з благоустрою. Ось на початку там, березня місяця інспектори проходять по вулицях, де у людей там фасади пошкоджені десь після зимки, ще щось. Складають відповідні акти, що під час місячника з благоустрою необхідно привезти ці території. І вже після перевіряють виконання цих заходів. Наскільки великий відсоток тих, хто дослухається і виконує? Ну, відсоток, мабуть, відсотків 40, не більше. На превеликий жаль, наші суб'єкти не дуже свідомо відносяться до благоустрою міста. І доволі таки немало протоколів складається інспекторами. Хотілося б зачасту, щоб протоколів було менше, а роботи і благоустрою у нас було більше. Проблематика ще постає в тому, що значна кількість суб'єктів в місті Суми не зареєстровані і не знаходяться в самому місті. Наприклад, ми приходимо в якийсь магазин, там знаходяться лише продавці, з якими вести перемовини будь-які, там про благоустрій, про відновлення, про щось. Ну, вони не в змозі, вони не компетентні, ці особи. Поки ми виходимо на керівництво цього магазину або там підприємства, це все триває час. Потім вони кажуть, що необхідно там запланувати кошти чи щось. От, ну, такий теж невеличкий приклад, це у нас був територія Укртелекому. Понад 2 роки ми вели переписку все, і в цьому році ми бачимо і спостерігаємо, що вже вони відновлюють там частину свого фасаду, пішли відновлюють, там плитку перемощують і тому подібне. Ось тривало час більше 2 років. З цим підприємством, оскільки вони не самостійно вирішують такі питання, необхідно це узгоджувати з ким, планувати в бюджеті і тому подібне. З більш меншими підприємцями це трішечки проще, але ж теж не завжди. Скажіть, яка відповідальність за паркування в зелених зонах? Як проводити цю перевірку спільно з ким? Ну, останнім часом все більше і більш надходить скарг до нашого управління стосовно того, що мешканці і гості паркують свої транспортні засоби на зелених зонах, залишають в подвір'ях, хтось десь біля дитячого майданчику. В зв'язку з цим теж організована і працює комісія спільно з патрульною поліцією. Виходять і на таких порушників теж складають протоколи. Зачасту дає позитивний результат такі обставини, але ж проміжок часу якийсь проходить, і знов на цьому місці надходять скарги, що знов таки це, ну, наприклад, там вулиця Супруна. За рік тричі, а може і більше, надходять скарги, що ось пройшла там робота, ага, якийсь час там не паркуються. Трішечки бачать, що ніхто нічого не ходить, починають паркуватися знову. Так, дійсно, не вистачає на сьогоднішній день, ми теж бачимо, що збільшилась кількість транспорту в місті значно за минулі роки.
є необхідність в тому, щоб, може, облаштовувати якісь додаткові паркові місця, але ж ми повинні розуміти те, що прибудинкова територія не передбачена для залишання в нічний час транспортних засобів і все. Це період, коли люди приїхали, побули. Да, якщо прибудинкова територія дозволяє там залишати транспортні засоби, то да. А є у нас там ось п'ятиповерхівки, де маленькі такі території, і люди просто залишають їх, заїжджаючи там, я вже, до дитячих майданчиків, до майданчиків там для сушіння білизни або і паркують свої транспортні засоби. Цього робити не можна. У нас є на території міста Суми безпосередні визначені місця, де здійснюються іменно стоянки транспортних засобів. Ось треба користуватися ними. Чи передбачені якісь штрафні санкції? Ви кажете протоколи. Протоколи не розумію, це не ваша компетенція? Чи ні, може, ні. Поліція? Складається протокол. Протокол за собою тягне подальшу відповідальність щодо штрафних санкцій, або ж таки ми на адміністративній комісії розглядаємо обставини. Ну, якщо це заїхала техніка, яка виконувала аварійні роботи якісь і все, є питання необхідності. А є, коли людина приїхала, ось каже, та мені тут жарко, я у тіньочку став і хочу постояти в тіньочку. Це питання вже інше. Розглядається і вік, і матеріальний стан цієї особи. Взагалом-то це штрафні санкції від 340 до 1360 гривень. Останнім часом ті, хто усвідомлюють, що да, вони скоїли таке правопорушення, то комісія відноситься більш лояльно і накладає там мінімальні штрафні санкції. Якщо там людина пенсіонер і враховуючи там теж якісь обставини, навіть справи можуть і закриватися при врахуванні стану цього. А в цілому, то в принципі, за такі порушення не менше 510 гривень комісія виписує, а то і більше. Якщо людина не усвідомлює і ще й починає, а де я буду паркуватися, а мені тут зручно і тому подібне, людина не усвідомлює про те, що він твориться правопорушення. По-друге, він не тільки там заїхав раз, а вже постійно заїжджає туди, вже колії на цій зеленій зоні і все. То комісія це враховує, накладає максимальні штрафні санкції. І вже, я думаю, людині, яка отримала 1360, продумає про ту ситуацію, що може йому дешевше буде все-таки на стоянці свій транспортний засіб залишати, ніж у подвір'ї.